где они пошли с минами? Они могли сделать. Бумагу дай, то, что я тебе давал. Вон у этого. Увага! Постріл! Увага! Увага! Постріл! Бабахнули? Чудово бахнули. Чудово бабахнули. Старі міни не підводять, ні? Хлопці працюють, вчора працювали 82-м калібром, вони працювали по легкій техніці. Сьогодні от зараз з нами, нам дозволили бути присутніми, вони зараз будуть працювати по важкій вже техніці, по БТРам, БМП, там є розвідка, дала цілі. Зараз ми відпрацюємо 3 снаряди і побачимо, що з того вийде. Ідуть бої. А, це касетні бомби, ви чуєте, зриваються. Я не знаю, чи чути на камеру, але б'ють касетними, багато взривів, розривів, багато відбувається. Тут постійно касетні. Тяжко, тяжко, але хлопці справляються, хлопці не падають духом. В одежі в такій. Єсть? Проводяться постійні обстріли щоденні, вранці, вночі, вдень, з артилерії, от, касетними боєприпасами постійно проводяться обстріли, незважаючи на те, що вони заборонені. Ну, тако, щоденні обстріли йдуть. Давай. Ну, в бою. Ще не пробували. Ще не пробували. Ще не пробували. Ну, хороші, не покрашені. Хлопці. Забагато. Дай сюди. Так. Що? Я тут ставлю хороший заряд на тому. Та не сотить, зараз гляну я. Отак от. Скажімо так, велика проблема мінометних розрахунків усіх з будь-якими снарядами. Це часта проблема. От. Але конкретно в даних снарядах, оцих, що ми бачили, які перші не спрацювали, це, ну, таке буває, це часто буває. І інші хлопці наші, які отримали такі ж самі снаряди, вони доповідали, говорили, що відстрілялися, що все в порядку. Це тобі нова міна, блядь. Я тросика ставив. Тросика ставив. Ей, добре. Ми сникаємо тут. Рома, я тросика ставлю.